Росіяни серед ночі обстріляли будинок херсонської родини. Двоє дітей віком 12 і 13 років та їхня матір у лікарні. У них осколкові поранення і травми середньої тяжкості, сповістила регіональна прокуратура. Наслідок артилерійського обстрілу, який окупанти відкрили близько опівночі, оселя зайнялася вогнем. Удари з боку окупаційних військ по центральній частині міста не стихали до самого ранку. Правоохоронці зафіксували влучання по житлових будинках, господарських спорудах, церкві та інших цивільних об'єктах. Прокуратура розслідує порушення законів і звичаїв війни. Росія знову атакувала Україну дронами камікадзе та керованими авіабомбами. Силам ППО вдалося збити 4 із 7 безпілотників над Херсонщиною і Криворіжжям. Є влучання, сповістила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, протягом ночі ворог скинув 18 кабів на цивільну інфраструктуру і житлові райони. Внаслідок атак пошкоджені лікарні, а також промислове і сільськогосподарське підприємство. Наліт дронів водночас видався немасованим. Ймовірно, вважає Гуменюк, окупанти розвідували позиції української ППО. Речниця додала, безпілотники випускали з Азовського узбережжя незвичним маршрутом через Херсонську область, утім із очевидним спрямуванням на Дніпропетровщину. На війні в Україні загинув ще один естонець. Танель Крігуль, напозивний «Стінгер», ніс службу поблизу лимана на Донеччині, сповіщає видання «Постіміс» із посиланням на три джерела, що воюють в українському міжнародному легіоні. За даними щоденної естонської газети, російські окупанти уразили невеликий приватний будинок, у якому Крігуль жив зі своїм товаришем по службі, за допомогою безпілотника. Нагадаю, першим громадянином Естонії, який загинув від рук загарбників, став Іво Юрак, колишній офіцер Сил оборони Балтійської країни. Його життя обірвав влучний постріл із ворожої артилерії поблизу Бахмута на Донеччині. Розізлилися через постійні перевірки авто. У Харкові невідомі у військовій формі, які представилися гурівцями, напали на блокпост. Правоохоронці зупинили легковик, що проїжджав повз для огляду. Аж як із нього та автівка, яка їхала позаду, вийшли п'ятеро озброєних чоловіків. Вони повалили поліцейських на підлогу та почали дорікати їм, аби шукали ворогів зовні, а не всередині. Ми тренуємося, тому що завтра ми йдемо на бойовку. І мої пацани повинні вміти захищати і вас, услышали мене? Ось такого ні більше не було. Нападники вимагали покликати старшого та назвалися службовцями військової частини А0458, де, згідно з відкритою інформацією, базується підрозділ «Гурмо Кракен». У головному розвідувальному відомстві ситуацію поки не коментували. Поліція відкрила кримінальне провадження. Як стверджують у прес-службі, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. Туреччина вдарила по іракських базах та складах курдів у відповідь на теракт біля будівлі МВС в Анкарі. За даними інформаційного агентства «Анадолу», військовим вдалося знищити загалом 20 об'єктів, зокрема печери, притулки, бункери та укриття, яких, ймовірно, ховалися високопоставлені члени робітничої партії Курдистану. Ми продовжуватимемо нашу рішучу боротьбу, доки останній терорист не буде знищений усередині країни та за кордоном. Ми не дозволимо терористичній організації керувати політикою та перешкоджати благословенному маршу нашої країни. Підлі люди, які націлилися на мир і безпеку наших громадян, не досягли своєї мети і ніколи не досягнуть. Раніше курдське воєнізоване угрупування взяло на себе відповідальність за вчорашній теракт у столиці Туреччини, внаслідок якого загинули двоє нападників із групи «Батальйон безсмертних». Один із терористів-смертників підірвав вибуховий пристрій біля входу у будівлю МВС. Внаслідок атаки двоє поліцейських отримали поранення. 13 людей згоріли живцем під час пожежі в іспанському нічному клубі Мурсії. Рятувальники досі шукають зниклих безвісти та встановлюють причини загоряння, пише Reuters. За словами правоохоронців, відкритий вогонь, що перекинувся і на сусідні клуби, призвів до обвалу даху будівлі. Через це пошук жертв ускладнений, а місце загоряння визначити практично неможливо. Через загибель людей влада Мурсії, що на південному сході Іспанії, оголосила у місті триденну жалобу.